Післязавтрашній день у дитбудинківському календарі обведений червоним колом. 20 листопада відзначатиметься Всесвітній день дитини. Але для родини Хоменків сьогоднішня звичайна середа перетворилася на свято. Маленький Владик став їхнім сином. Пройшов майже рік від дня подачі документів на всиновлення, доки подружжя не знайшло свою дитину. Ми намагалися і на сайтах шукати, і там, у знайомих узнавати, там, в інших містах. Дуже важко, в принципі, для батьків зараз знайти дійсно свого дитину. Ну, слава Богу, ми його знайшли. Ізначально ми, звісно, хотіли дівчинку, але коли побачили його фотографію і познайомилися, ми зрозуміли, що нам потрібен хлопчик. У Криворізькому спеціалізованому будинку дитини про права малечі знають добре, бо щодня замість рідних батьків дбають про те, щоб діти навчалися, отримували належне лікування, відчували доброту і піклування дорослих. Сьогодні 40 із 100 вихованців дитбудинку – це діти-сироти або позбавлені батьківського піклування. Сюди потрапляють немовлята, яких зреклися мами ще у пологовому будинку. Або малі, чиїм батькам у вихованні дітей було відмовлено. Нам, взагалі, все одно. Какие диагнозы и с какой сложностью. Важно, что мы можем сделать для них. Конечно, диагностика очень важна, но в этом мы полагаемся на наших опытных врачей. А наша задача как педагогов – развить в ребенке посредством тех инструментов, которыми мы обладаем. Это древние каналы, которые известны были еще давно. Это воздействие звука, музыки, цвета, буквально даже тактильные вещи, тепла, прикосновений. Создание среды обстановки комфортного для ребенка. Когда у ребенка поднимается эмоциональный уровень, поднимается иммунная система, начинает работать иммунитет, и он лечит сам себя, в общем-то. Передбачити майбутнє цієї малечі неможливо, але головна мета персоналу дитбудинку – знайти родину кожній дитині. Цей заклад із 70-річною історією має ще один важливий бік діяльності. Тут працює денна група і група сумісного перебування з мамами для домашніх малюків, які потребують корекційних занять і процедур. Їх сьогодні тут записано 60. Ми народились недоношені, з весом 890 грам всього лише. Спинка слабенькая, не можем еще садиться, плохо держим головку, поэтому ходим сюда, чтобы окрепнуть. Потреба у нас, як у відділенні ранньої медико-соціальної реабілітації, зросла. Є багато дітей, на які потребують корекції фізичного, психічного та емоційного стану. У цьому дитбудинку діти, що за мам мають вихователюк, живуть до того часу, доки їм не виповниться 4 роки. А далі на них чекатиме роздоріжжя. Більшості з них пощастить. Їх візьмуть під опіку, у прийомну родину, будинок сімейного типу чи усиновлять, як Владика. Рештою опікуватиметься держава, забезпечуючи по можливості усі права, прописані у конвенції, окрім права на зростання у родині.